Всем доброго дня, з вами директор дискотеки. І сьогодні в нас на огляді сухі дрожджі пакмая, 100 грам. І так приходять вони в такому ящичку. Ящику в нашому 40 штук кількість. Значить, заказуємо їх для того, щоб пекти хліб, щоб випічку пекти. Ну, і також заказуємо для того, щоб гнати крутий, чудовий дистилят. Значить, можна заказувати спиртові дрожжі, які стоять 95 гривень у нас, значить, в Україні. Но ми будемо заказувати дрожжі пакмая, оскільки дрожжі пакмая стоять 25 гривень одна пачечка, оптова ціна 19 гривень. І виходить отака от штукенція. Лежать вони по 4 штуки в ящику. Покажіть, будь ласка, так от лежать вони. По 4 штучки. Десять таких. Слоїв, так. Дрожжі пакмая. Виробник Турція. Тут нема срок годності. Срок годності. Зараз покажемо. З іншої сторони. До... Такі дрожжі пакмая, так запаковані, можна купляти по одній пачечці, можна цілим ящиком. Для вас такий огляд, значить, ставимо лайки, підписуємося на канал.